В Ивано-Франковской области на взятки в 2000 долларов погорел руководитель Центра предоставления админуслуг Верховинской райгосадминистрации. Деньги чиновник требовал от бизнесмена за разрешение заниматься предпринимательской деятельностью, а именно заготавливать лесные ягоды. Задержали чиновника с поличным. При получении всей суммы взятки ему грозит до 10 лет тюрьмы. Оголошено підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції обіцянки або неправомірної вигоди службовою особою, та вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.